іноземці, які воювали на Донбасі, отримуватимуть громадянство України за спрощеною процедурою. Закон прийняла Верховна Рада. Він також передбачає обмеження на примусове повернення таких іноземців на територію Росії. Крім того, Верховна Рада підтримала закон про тимчасові слідчі комісії та тимчасові спеціальні комісії. Він, зокрема, передбачає процедуру імпічмента президента. Завдання комісії – провести розслідування обставин можливого скоєння президентом України державної зради або іншого злочину, перевіряти повноту і обґрунтованість доказів. До комісії входять депутати, спецпрокурор і слідчі. Відповідно до закону вони матимуть доступ до будь-яких документів, зокрема таємних. Багато років ми проводили роботу над цим законом. Ми повинні розуміти, що у нас на сьогодні немає іншої опції, ніж ухвалити цей закон, підтримати більшістю голосів парламенту. Оскільки цей закон, який вимагали від нас багато років і громадські активісти, і представники різних політичних сил, політичних партій, фракцій у цій залі. І на сьогодні ми можемо ухвалити той законодавчий акт, який вирішить багато проблем, які стосуються депутатського контролю, в тому числі слідчих і спеціальних комісій. І більше того, в цьому законі ми дійсно прописали процедуру, чітку процедуру, яка передбачає процедуру імпічменту президента.